Совим та дімою Білобровим на Київ ЕФМ Друзі, всім привіт. Це справді Київ голоси. Тут Діма Білобров та Олег Борисов. Інформаційна, аналітична, ґрунтовна та розміркована передача, в якої ми власне і розмірковуємо, і запрошуємо політиків, з якими ми можемо поговорити про по про ситуацію, яка з нами зараз відбувається: коронавірус чи не коронавірус, загострення на кордоні, ситуація у Києві та все, що завгодно. Ми будемо обговорювати обговорювати це сьогодні. Обговорювати з вами. Тож долучайтеся, будь ласка, до нас. Нашого ефіру, наш номер вайбера 098 009 98 98. Так само маєте можливість зателефонувати нам у прямий ефір 044 33 30 98. І сьогодні у нас в гостях Ярослав Федоренко, депутат Київради від фракції Єдність. Пане Ярославе, вітаємо. Доброго дня. Дякую, що долучились до ефіру. Отже, ми пробіжемось максимально швидко по усім темам, які нам Звісно, і нам і киянам усім цікаві, давайте розпочнемо з карантинних обмежень саме локдауну, які впроваджуються в місті Києві з 5 квітня. Скажіть, будь ласка, як безпосередньо які нині йдуть перемовини у депутатів Київради між фракціями, між особисто депутатами щодо підтримки, щодо спасіння, можна сказати, щодо підтримки медиків, киян, підприємців і так далі, які напрацювання на вашу думку зараз найголовніші? Дивіться, дуже дуже таке актуальне питання. Дійсно, всіх напевно стосується наразі, тому що немає напевно такої людини в Україні, а може і в світі, яка так чи інакше не стикнулася з цією проблемою, так, цією хворобою, чи родичі, чи друзі, чи хтось з оточення. Статистика, на жаль, на сьогодні вона не дуже. Тішить десь 17 тисяч на день по Україні нових хворих, і десь тисяча... Сьогодні взагалі 19. Да. І Це десь... майже 20. Да, Десь тисяча по Києву. Дійсно, те, що можна сказати. Наразі ситуація з підготовкою міста та, та, до цього питання вона набагато краще, ніж вона була в 2020 році. Якщо порівняти 2020 та 2021 рік, то можна сказати, що ми шагнули дійсно вперед. Це стосується і фінансування, і Певної готовності там розуміння, да, як вона розвивається, ця хвороба, і що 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 потрібно робити. Чому ж ми знову закриваємося? Да, але на жаль, але на жаль, не вистачає не вистачає ну ситуація краща, але вона не настільки контрольована, щоб можна було не закриватися. Напевно, да чому не контрольована? Існує ще, от я. Спілкувався з медиками, існує зараз ще таке питання щодо паніки. Да? Існує деяка паніка, і є певні люди, які звертаються навіть якщо в принципі госпіталювання не потрібно і вони можуть знаходитися дома. І в принципі ситуація в їх випадку під контролем, так але Якщо вони почули, наприклад, діагноз коронавірус, для багатьох це вже страх, страх та вирок вже да. Да. і бажання бути під опікою, бажання щоб вони були були під наглядом постійним. Да. Але ми ж розуміємо, що ліжка місця та е, е, взагалі там лікарі повинні зосередитись на важкохворих і тим, кому дійсно потрібна ця допомога зараз. Да? І без допомоги лікарів вони не зможуть. Тому е, тут, е, ну що можна сказати, це ну, ми всі люди. Це психологія, вплинути на це ну дуже важко, але потрібно разом з тією зараз пропагандою, яка ведеться стосовно там засобів безпеки, да і е, тих правил, яких потрібно дотримуватись, потрібно напевно ще додати трішки роз'яснювальної функції стосовно коли саме потрібно звертатися, бо, бо навіть е, навантаження на лінії да, стосовно е, там, питань чи е, визову е, медичної допомоги вона е, теж велика і більша, ніж потрібно. Скажіть, будь ласка, не здає, чи не здається вам, що краще можливо було б робити короткі локдауни? Е, ну, Наприклад, робити їх частіше, але короткі, і дати можливість бізнесу все ж таки виживати? Зараз ми, вочевидь, розуміємо, що. 90% що 16 квітня не припиниться локдаун, він продовжиться і надалі. І це знову удар по нашому бізнесу та по людях, які хочуть просто вийти на роботу та заробляти. Так, да, це дуже таке питання. Теж важке, тому що тут потрібно е, е, піймати цей баланс між тим, щоб не зупинити економіку. Яка фінансує медиків та фінансує цю ну боротьбу з хворобою, да з одного боку, і з іншого боку не дати розповсюдитись хворобі і зупинити цю епідемію, там щоб вона в геометричній прогресії не збільшувалась, да і ми могли витримувати це навантаження. Дуже важке питання. Напевно, немає ні однієї людини в світі, яка може дати стовідсоткову відповідь, як потрібно зробити. Тут, ну ви ж бачите, Білорусь, наприклад, взагалі не. Вчиняє ніяких локдаунів, вона там майже наскільки я знаю, майже навіть немає там засобів обов'язкових безпеки, коли ти заходиш там до магазинів, до крамниць, які відкриті. Там там навіть тебе там не просять вдягати маски. Я не підтримую це, але не кажу, що ну, існує різні погляди. Да? І е, з одного боку хтось може сказати, ну в Білорусі ж працює. Давайте ж і в нас так зробимо з іншого боку. Ми не знаємо, яка насправді в Білорусі наразі е, ситуація захворюваності, тому що е, ті дані, які оприлюднюють, ну напевно їм довіряти не варто. Ну як в принципі самопроголошені владі Білорусі, да. вже на офіційному рівні самопроголошено. Нелегітимний 2-0, Я б так назвав. А, добре, що до втрат, взагалі то перепрошую 6-0. Ну вже або шостий термін, чи так. сьомий, я вже збився. <рес> який там дивіться про втрати? Ми дуже багато говоримо про втрати для міста, про недофінансування, недонадходження грошей до бюджету Києва через ці коронавірусні всі ускладнення. Але ніхто не розуміє, як це вплине на киян безпосередньо, як ми кияни, на собі відчуємо ось це недоотримання до бюджету. Ну, це затяжна ситуація, тому що наповнення бюджету, яке зараз йде кожного дня, ми відчуємо його поступово. Будемо відчувати, тому що там, якщо воно буде недоноповне, ну бюджет не тому ті е, е, заплановані речі, які е, заплановані в цьому році, вони там не відбудуться. Да, деякі роботи будуть перенесені на наступний. Також фінансування, там медичне фінансування в зв'язку з цим буде зменшуватись, тому що ми всі знаємо, що держава там фінансує основне навантаження на здоров'я, да там те, що стосується зарплати та інших видатків, ну, які відносяться до галузі здоров'я, але Київ допомагає. І те, що було виділено там 400 мільйонів допомоги наприкінці минулого року, да, це все допомога міста, яка ну. Вона вкрай необхідна, тому місто виділяє, але місто не повинно виділяти на ці потреби. Тому і я вважаю, ну і напевно, якщо ситуація буде розвиватися таким чином, як зараз, місту ще потрібно буде виділяти кошти на цю галузь, але. При тому, що бюджет він буде недонаповнений, ну навряд чи вона зможе це виділяти великими сумами. Тому е, будь-яке кожен повинен розуміти, що будь-яка е, будь прийняте рішення стосовно там зупинки е, того чи іншого бізнесу, і недоотримання е, е, податків, це е, в будь-якому разі впливає. Як конкретно ми не розуміємо, але воно вплине в відсотковому відношенні на ті витрати, які ми можемо собі дозволити для цієї галузі здоров'я. Депутати Верховної Ради вони прийняли рішення ще по 8 тисяч гривень підприємцям виділити за для підтримки малого середнього бізнесу. Скажіть, будь ласка, про які видатки, про які можливо допоможні фінанси йдеться від депутатів Київради від київської влади. Знаю, що тільки поки що затвердили надбавки медикам, чи є ще як, чи буде, чи планується якась ще фінансова підтримка киян? Ну, медиків, так. Ще програма вакцинування, так вона ж також з коштів міського бюджету. Але чесно кажучи, якщо казати про підтримку бізнесу, ну чесно да, казати. Ми ж всі повинні казати чесно, якщо навіть це. Погана правда це краще, ніж така, знаєте, добра брехня. Тому, кажучи чесно, напевно, Федорів розмістив гарний пост з цього приводу на своїй сторінці, де вказав детально, яка допомога йому його бізнесу. Федорів, якщо знаєте, да, відомий він і блогер, і в нього є агенція рекламна. Він. Детально розписав допомогу його бізнесу по кожній статті, і вона дуже велика. Тобто його бізнесу надали дуже велику допомогу. Але в кінці він написав: але, на жаль, це стосується мого бізнесу, який в Німеччині. Тому що у нього є ще компанія mm -hmm. в Німеччині. І це жорстоко було. Та, там дуже yeah. детально розписано. Тому ну, це правда, на жаль. І не... І це не... Від того, напевно, що там хтось при владі, хтось не при владі, там погана ситуація непогана. чесно, просто на сьогоднішній день Україна може дозволити собі певну підтримку бізнеса, і вона невелика. А Європа може е, по, е, ну, дозволити велику підтримку бізнесу, тому що є ця подушка безпеки. У них є е, ця подушка, з якої можна взяти, е, фінансувати, профінансувати бізнес і перенести ці негаразди. В нас її немає, тому е, я й кажу, що кожне рішення стосовно локдауну, е, зупинки чогось е, його потрібно дивитися через призму е, наслідків. Да? В Європі можуть дозволити, ми не можемо, наприклад. Чи можемо не в такій мірі. Це все дуже важкі питання, і тут дуже важко їх приймати, тому що, рішення, тому що ну, багато чинників, які ми не знаємо, на які не впливаємо, і, ну, і, а, а ці питання вони стратегічні. Для кожного з нас, пане Ярославе, тут хотів би уточнити багато справді зараз європейських країн Франція запроваджує жорсткий локдаун. Але, от що цікаво, дуже мало які країни у світі запроваджують зупинку повну транспорту. І от мені цікаво, вже здається, було минулого року, і всі визнали, що невдалий був експеримент. Він здається, все тільки ускладнив, а не зрозуміло наскільки він взагалі покращив ситуацію. Митрополітен Київський постійно звітує, що він. Не є центром розповсюдження ковіду, тому що постійно йде провітрення. Навіщо знову ми зупиняємо транспорт? Це тільки погіршить ситуацію, і, зрештою, незрозуміло, чому зможе допомогти. Тут напевно підтримую вас, тому що питання важке. Зрозуміло, що той рівень розповсюдженості розповсюдження хвороби, який зараз йде, і майже 100% крова, заповненість всіх лікарень і навантаження на лікарів, яке існує наразі, дійсно воно дуже велике. І це є причиною е, запровадження да скасування транспорту громадського. Але підтримую, що напевно ті маршрути, які будуть працювати, та кількість транспорту, яка буде, та кількість перепусток, які будуть ну, видані, е, і та кількість людей, які зможуть дійсно працювати. Вона не зможе задовольнити місто Київ е і економічний стан е підприємств, щоб вони працювали в нормальному режимі да, В нормальному якщо не режимі треба. і і не зупинилися. Слухайте, так. а ще от керівник підприємств, організації мають надіслати лист на директора департаменту, далі виконавчий орган міської ради, далі мокра початка, реквізити підприємства. Ще от тільки тільки флюрографії не вистачає, щоб це було взагалі непідйомно для просто посереднього якогось робітника, навіть критичного підприємства. Ну, Я гадаю, тут іде мова про те, щоб моти. Увати людей не їхати на роботу так саме Це так. На, на спеціально ускладено так, е, і що мають право подавати заявки на ці перепустки, лише підприємства, громадські організації, можливо, тому що от я знаю, що зокрема на телеканалах, на радіостанціях, от зокрема у нас, е, робиться список. Е, і список не видається там будь-кому, а лише за потреби з нами проводять там бесіди. Кому треба перепустка, е, будь ласка, подайте ваш район, ваша там. Е, ну, ким угу. ви працюєте. Тому що, наприклад, у нас он, ми оголосили у Фейсбуці е, збір велосипедів. Кому не потрібен велосипед, давайте нам, щоб ми їздили на ефір, хто тут поруч живе. Е, мотивація головна, і це єдине до вас от питання: у цій царині. Мотивація яка? Мотивація, напевно. Зупинити розповсюдження, зупинити розповсюдження. або призупинити або призупинити. Але ми всі бачили березень 20-го року, да коли дуже, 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 дуже така дуже така слабка ситуація була відносно розповсюдження, якщо порівнювати з ситуацією, яка зараз і захворюваністю, яка була в 2020 році і зараз, але була повна зупинка, да, тоді і ну, на мою думку, це не дало того результату в 2020 році. Не дало наразі. Я вважаю, що також напевно не дасть, але відповідаючи на питання, навіщо для того, щоб. Напевно, зробити все, що можливо. Це ж е, є короткострокові речі, є довгострокові. Те, що стосується локдауну, це короткострокове вирішення питання. Ну, дійсно, там, якщо зупинити все, всіх е, заставити сидіти вдома. Це короткостроково вирішить питання, напевно, на два тижні, там, на тиждень, на три тижні. Але які наслідки від цього будуть довгостроково, а вони можуть бути е, набагато більше, ніж ті позитивні. Речі, які відбудуться, от це питання, ну воно відкрите, і знаєте, це я так згадую. Мені батьки розповідали, що колись давно мили там посуд тарілки кастрюлі в озеро пісочком і вимивали. да Чому тому що не було рідини, не було мила і так далі зараз, враховуючи на те, що у нас ситуація з вакцинацією дуже складна, і тому поки немає. Більш дієвих методів я маю зі вакцинація, там я не знаю ліки, спеціальні там вітаміни. То доводиться ось трошки такі, от застрілі, але методи, методи заборони. Давайте останнє питання до вас щодо вакцинації у Києві. Ми кожному депутату ставимо це питання чи прогнозується щось, Віталій Кличко раніше обіцяв привести Pfizer нам в Київ. Чи прогнозується щось? Чи ми поки що, ми, це кияни та депутати Київради, куруємось правилами, затвердженими міністерством охорони здоров'я і Кабінетом міністрів України, чекаючи на державницькі поставки вакцини? Якою новиною тут можете поділитися? Ну в нас наразі є сертифікована в Україні вакцина Ковішилд. Так, вона так саме mm так -hmm. індійська. І ще є поставка там вакцини китайської, яка дає. Наскільки я розумію, на, наразі там знаходиться в стані сертифікації. Там ще не отримали сертифікацію кінцеву. Вакцинація почалася, і в Києві вже вакцинують лікарів. Вакцинація йде. Це дуже гарно, тому що, перш за все, ті люди, які максимально контактують ну з хворими їх в першу чергу, звісно, потрібно вакцинувати. І вакцинація вже йде. Лікарів, але чи вистачить вакцини на всіх, ну напевно, ні, але. Ще є питання: чи хочуть люди вакцинуватися? Тому що, наприклад, не всі лікарі хочуть вакцинуватися, і не всі люди, взагалі, якщо взяти мешканців да міста Києва, хочуть вакцинуватися. я певен це наслідок антиреклами антиковідної реклами. До речі, СБУ нещодавно бачили новину, що е ліквідувала, знайшла там якісь ботоферми у Києві чи Київській так, області, які підривали довіру до вакцинації з російських акаунтів між іншим, тому да ну тут питання. Вже знаєте, в такому випадку щодо вакцинації, хочуть не хочуть або корисна корисно, Я тут. То пріоритет ставлю до медиків Ну тут сто відсотків, і те, що стосується для людей, корисно не корисно ну моя думка наступна: є дослідження, є процентне відношення тих випадків важких випадків, які вакцинація знімає. Так, ось у індійської цієї вакцини це 76 відсотків. Тобто, у разі якщо людина захворіла. На 76% знижується ймовірність да. того, що вона важко да. Угу. і тобто це... перебіг хвороби буде більш легший. Да, і це векторна вакцина, яка не від е, всіх мутацій е, вірусу дає гарантію, але від е, найбільшої частини дає. Тому ну я не вважаю, що вакцина індійська це погано я вважаю, що це дуже гарно. Що, хоч якась вакцина… Подай така є да. і вакцинуйтеся якомога да. швидше. А Pfizer – 82 відсотки натомість 76 – Це не така велика різниця. Тому це також я погоджую з вами. Те, що відбувається в змі стосовно цього питання і недовіри до вакцини, це ну напевно такі. Не дуже перевірення. Це політичні питання. Політичні, про це можна говорити так. ще дуже дуже годину. довго. Дякуємо вам. Ярослав Федоренко, депутат від фракції Єдність був у студії «Київ.ФМ». Говорили, ми сьогодні здебільшого не за фахом, так би мовити, вашими. Говорили, ми здебільшого про коронавірус, тому що це тема номер один і залишатиметься. Вона темою номер один ще найближчі. Я не знаю, місяць точно у Києві. Я дуже сподіваюся, що менше часу буде залишатися. Так, залишати так ми всі спосподіваємося. Утім, ми розуміємо, що ситуація складна і ситуацію. Ми просто маємо обговорювати, тому що ми змі, а не обираємо. Ми знаєш, більш приємні так. чи менш приємні теми. І допоки ми чекаємо вакцину від коронавірусу, я нагадаю, що дотримуйтесь, будь ласка, соціальної дистанції за можливістю не користуватися громадським транспортом, побільше свіжого повітря, побільше провітрювання. Дезінфікуйте ручки дезінфікаторами. Це дуже важливо, це дуже корисно. Ну і всім вам здоров'ячка і класного настрою. Дякуємо вам, що завітали знову ж таки. Дякую, да і так. дякую дуже усім, хто був з нами. Нагадаю. Цей ефір ви можете переглядати на Ютуб каналі Київ ФМ». Заходьте туди. Ну або в ефірі телеканалу Київ і звісно в ефірі Київ.ФМ на хвилі 98. Це діма Білобров, та Олег Борисов. Усім папа, -па, дякую, що були разом із нами.